Привіт! Сьогодні дуже цікаву тему, яку мені надали тренера. Вони спитали: Оля, можеш розказати нам про спортсменів-вампірів? Ну, в психології немає таких висловів вампіри. В езотерики є, але давайте розбирати, тому що дійсно відбувається таке, що є деякі спортсмени, які вимотують тренерів, батьків, вщеть перед змаганнями, під час змагань. Вони настільки істерять, кричать чи гніваються, вони проявляють багато почуттів до тої міри, коли вони просто цього тренера чи батьків не доводять до сказу. І потім, коли чи тренер, чи батьки кажуть: все, давай, не хочеш — не виступай. Ну все, знімайся зі стартів, я вже не можу. От просто не можу, коли трусить цих батьків, тренерів. А на що спортсмен відповідає: да ні, все добре, а я буду виступати з посмішкою на обличчі. І дуже часто такий спортсмен навіть виступає гарно. А потім цей спортсмен лапочка після змагань, якби ж то нічого не було. І спортсмен такий: да все добре, да нормально. І в нього якби ж то витісняється те, що відбувалося. І тому такі батьки, такі тренера називають цей спортсмен-вампир. Але давайте розбиратися, тому що в психології це називається проєктивна ідентифікація. Тобто ми з вами зараз все по поличках розкладемо, що відбувається, тому що ця тема буде дуже корисна для батьків і навіть для самих спортсменів, тому що їх реакції, вони залишились дитячими реакціями на стрес. І от як виховувати здорові реакції, дорослі реакції, ми про це і поговоримо. Окей. Тому сьогоднішня наша тема, що насправді відбувається перед стартом чи спортсмени-вампири. Одразу хочу сказати, це трошки не психологічно, але поїхали. Перед змаганнями дійсно такі спортсмени починають якби ж то висмоктувати всю енергію. І вони за декілька годин, може ще за день, ну в цілому вони полюбляють це робити прямо під час змагань. Вони починають поводити себе дуже специфічно. Як? Вони можуть плакати, вони можуть закатити якусь істерику, вони кажуть, що не готові, бояться, не можуть, в них щось болить, постійно шукають підтвердження своїх страхів, вони провокують конфлікт, жорстко провокують, вони доводять саме вас, здебільшого це навіть батьків, ну іноді і тренерів, до сказу, до того, що прям вам боляче. Вони можуть телефонувати батькам по 10 разів там перед стартом. Вони можуть сталкувати лбами тренера і батьків. Наприклад, одне казати тренеру, зовсім інше, якщо в них психолог, казати психологу, і бути іншим, поводитися себе зовсім якось по третьому, по четвертому перед головним тренером чи своїм тренером. Тобто це така гра на всіх. І вони дійсно різні будуть і з психологом, і з батьками, якщо в них психолог, і з батьками, і з тренером, але вони всіх їх можуть стикати лбами, прям спеціально це робити, а потім такі: нічого, все добренько. Вони дуже сильно вимагають уваги. Настільки сильно, що просто до інших не вистачає сил і енергії у тренера, ну і, звісно, у батьків, які кажуть, що да мені цей спорт отут, да я не хочу, да я не можу. І вони також стають дуже тривожними. Батьки, я маю на увазі, і такі тренера. І в якийсь момент дійсно такі батьки, такі тренера настільки виснажуються, що вони кажуть: все, не хочеш — не виступай, я більше не можу. І саме в цей момент ми можемо побачити, що така прям дивна річ відбувається з цим спортсменом. І цей спортсмен дуже коротко каже: ні, да я готовий, да все добре. Ну прям така навіть лапочка іноді перед нами. І виходить на старт і показує дуже часто навіть свій найкращий результат. Звісно, після найкращого результату, такі доброї анестезії для тренерів, для батьків, дуже швидко і тренера, і батьки це забувають, і це велика помилка. Тобто, слава Богу, виступили, все супер, все, і всі радуються, тому що дуже часто дійсно результат покращується. До нового такого ж циклу. І давайте розбиратися, в чому помилка всіх трьох: і тренера, і батьків, і учня. Давайте розбиратися, що дійсно відбувається.
Спортсмен не забирає енергію, те, що називають вампіризмом. В психології зовсім все по-іншому. Він віддає свою тривогу. Тобто спортсмен, з точки зору психології, в нього який відбувається процес. Він не справляється зі своїми внутрішніми страхами. Цих страхів настільки багато, спортсмен настільки сам залякується від цих страхів, тобто прийшла якась думка. А в психології спортивної іноді це називають думка-блокатор. Думка-блокатор, тобто я не виступлю, я не готовий, а якщо... І багато таких висловів. Спортсмен об цю думку починає ще більше тривожитися на цю думку, а якщо не вийде, виходить ще 5 думок, а якщо не вийде, тоді це означає, що Маша буде краще. А Маша буде краще, мені боляче. А тоді Машу візьмуть на збори. І там може бути, от воно все заворачується в такий сніжний ком. Великий. І вони ще більше від цього, від своїх думок залякуються, вони відчувають страх, тривогу, безсилля. І що відбувається? Вони починають це викидувати на того, хто їх приймає в цьому. Здебільшого це батьки, і іноді це тренера. Тобто повністю скидати все на маму. Рідко папа, я дуже рідко бачила, щоб це був папа. Найчастіше це мама чи тренерка. Дуже рідко також я бачила, щоб це був тренер-чоловік і на нього скидали. Тобто сюди підпадає тренерка жіночого роду і мама здебільшого. Тому що тривога настільки велика, що спортсмен з нею не справляється, і тоді несвідомо відбувається те, що в психології називають проєктивною ідентифікацією. Тобто не вампіризм, а проєктивна ідентифікація. Давайте розбиратися, що це. Дуже простими словами. Мені зараз настільки страшно, мені зараз настільки погано, я настільки переживаю, що я хочу це погано перекласти на вас. Проєктивна, проекція нова на вас, і щоб ви спроєктували, і ви ідентифікувалися, тобто злилися. Я хочу, щоб ти відчувала те, що відчуваю я. Я хочу, щоб тебе трясло точно так же, як трясе мене. Я хочу, щоб весь цей жах ти разом зі мною відчувала. Бо я по-іншому не вмію справлятися. Я не знаю, як справлятися, бо мене просто трусить. Я зараз відчуваю безсилля, паніку, роздратування, тривогу і бажання все кинути від того, що мені так погано. Сам спортсмен, коли оце все вам викидає, він паралельно з цим, якщо ви помітили, починає потрошечки вже заспокоїтися. Ну і особливо, коли спортсмен отримує оту стінку, коли ви кажете, все, я більше не можу, не хочеш, ми не поїдемо, не хочеш, не виходь, не виступай, я не можу. І спортсмен об ці кордони фруструвався, тобто все. І коли частину ж він чи вона вже перекинула, частіше це дівчатка роблять, хлопчики, вони трошечки по-іншому, про хлопців також поговоримо, хоча у хлопців, у деяких хлопців іноді така ж реакція може бути. І коли вони бачать, що цю маму трусить, вони перекинули. От чому іноді в народі це називається вампіризм, коли одна людина труситься, а інша Тобто навіть отакий видих є, коли цю маму труситься, мама за рулем отак от їде, не може до цих змагань. І от сам спортсмен так потрошечку заспокіється. Тобто, наче частина свого емоційного перевантаження була перекинута на іншу людину, цій іншій людині її трусить, а спортсмену стає краще. Чому спортсмен також кричить, що не виступить, але прекрасно виступає? Давайте це також розберемо, бо перед нами тільки що була дитина, яка трусилася, яка плакала, яка сказала, що я не вийду на старт, все закінчено. В мене навіть було перед юніорським чемпіонатом світу, моя клієнтка вночі мені дзвонила, і каже, все, я не виступлю, я не зможу, я не буду. І там було багато чого ще, я аж захльобувалася вночі. І на наступний день вона виграла юніорський чемпіонат світу.
Тому що в більшості такі спортсмени, це питання не в їх фізіологічної готовності. Вони можуть дійсно бути класно готовими. Проблема в рівні внутрішньої напруги. Перед стартом психіка спортсмена вона дійсно стикається з чим? Страх поразки, страх помилки, страх осуду, розчарування тренера, розчарування всіх вболівальників, страхом власних емоцій після невдачі. Ось і багато чого ще, і зараз про це навіть не буду разом докупи вспоминати. І у цей момент що відбувається? Мозок шукає спосіб зменшити напругу. Чим вище змагання, чим вище стоїть щось на кону, потрапляння до збірної, наприклад, олімпійської ліцензії і тому подібне, тим вище ця внутрішня напруга. Істерика, конфлікт, сльози або якісь драматичні такі заяви, причому різні. Одному тренеру, одному мамі з папою, іншому, якщо є психолог, зовсім іншому йому. Я стикалася з цим, працювала в командах, я це знаю. І після цього емоційного вибуху спортсмен, що в нього навіть є розрядка. Тому що там так багато цього всього, що спортсмен такий розряджається. Тиск настільки великий у спортсмена, що він так розряджається. І чому саме ви, тренера, і, наприклад, і батьки потрапляєте в цю пастку? Тому що ви не байдужі. Тому що ви можете це проживати. Тобто він знає, чи вона знає, що вони можуть це на вас перекинути. Ніколи такий спортсмен не робить це, чому кажу, що навряд чи це чоловік-тренер. Тому що коли вони можуть, дівчинка каже, там таке, я не можу, то якось, стоп, що сталося, подихай, ти чого до мене прийшла? Тобі готуватися потрібно, давай, йди, готуйся, сядь, подумай. І вона об нього просто не може. Об папу, який також скаже, ти чого, ану зберись, що стало, я не зрозумів, що сталося. Не може. Наприклад, психолог також не дає це робити об себе. Ні, психолог мобілізує максимально, психолог не дає затопитися в цих почуттях. Об кого це можна зробити? Об маму і об жінку-тренера. Найчастіше. Тобто ви безпечні, ви дозволяєте це робити. І яка ваша помилка? Ваша помилка почати заспокоювати. Тобто, все буде добре, ти ж готова, не плач, давай з тобою поговоримо. Оце давай поговоримо звучить добре, але насправді ви ще більше ви даєте цьому всьому бути. Оце вогонь палає, а ви, давай поговоримо, що ти? Псевдопсихологія, але це не психологія. І тоді ми ще більше внутрішньо того, що спортсмен несе, ми йому прям даємо цьому місця бути, вогнище розпалати. І у результаті тренер або такі мами стають дійсно емоційними контейнерами для таких спортсменів, де давай, отут все буде палати. Але важливо розуміти, що контейнувати це не завжди допомога пережити почуття. Особливо, коли нам тут нам потрібно мобілізувати, щоб спортсмен виступав, готувався виступати. І що відбувається? Тут частково ви даєте цьому бути. Не тому, що ви погані, а тому, що іноді ви не розумієте, що відбувається. По-перше, дійсно, що відбувається? Давайте розберемо. Це дитяча реакція, коли дуже багато тиску. Маленькі діти що роблять? Вони істерять. Коли забагато. Пам'ятаємо, багато мультиків, чи дитина не спала. Коли ми кажемо про маленьку дитину. Маленька дитина починає істерити, доводити батьків до стану якраз те, що ви описуєте тут в спортивній психології. Коли вже батьки, я вже доставай вже, І тоді сама дитина об це заспокіється. Трошечки тут невірно, дитині важливо, що дати досвід, що вона може гніватися, чи він, проявляти свої почуття і водночас дати ці кордони. Без кордонів ми не можемо емоційно зростати. Тобто, отака реакція, істерика, це дитяча реакція і це дуже незрілі реакції, коли спортсмен не витримує внутрішнього тиску. Коли спортсмен настільки залякується внутрішньо, там багато цих думок, і спортсмен це не витримує.
Але що потрібно нам робити? Не боротися з емоціями спортсмена, не потрібно переконувати його, що боятися не потрібно, що я тут поруч, ну давай поговоримо. Страх перед змаганнями – це нормально, нормально бути сумнівами, бо ви в цілому даєте цьому стану бути ще, вас гарати ще більше. Не забирати відповідальність за стан спортсмена. Тобто, я бачу, що тобі зараз важко, краще так сказати, ніж заспокійся, все буде добре. Ні. Я бачу, що тобі зараз важко, ви показуєте цей процес. Зараз так, зараз тобі важко. Я бачу, як тобі важко. Тобто перша фраза, вона що? Вона допомагає спортсменові зустрічатися зі своїми почуттями і проживати. Діти, які істерять, вони не проживають свої почуття. Вони ж і викидують вам, вони на вас викидують. Оце все. Коли оця мама вже не може, тренерка вже не може, вони викидають. Наше завдання, емоційний інтелект. Я чую, що тобі зараз важко. Пауза. Спортсмен вам викидає все подряд. Кидає. Головне, тримати кордони. Тримати, не затаплюватися. Дуже часто помилка, особливо батьків, затаплюються разом зі спортсменом. Подивіться на чоловіків-тренерів, що сталося? Ото соплі витерла, сльози витерла, давай, пішла. Ви бачили там дитину, яка істерить? Ні, не бачила. Але є інше. Дивіться, дійсно цим почуттям потрібно місце бути. Важливо тримати кордони, що ви як мама, ви не затаплюєтесь в цих кордонах. Буває велика помилка, коли батько, наприклад, батько і тренер, так, все, спокійно пішла виступати чи пішов. А мама навпаки, коли спортсменові погано, дитинку так жалко, що, тобто тренер, батьки не дають почуттям бути, а вони ж там є внутрішнє, а мама навпаки жаліє, мама намагається поговорити, побути, що тут відбувається. Тоді ми не даємо нашому спортсменам емоційно зростати. Найголовніше в цілому в спорті, в професійному спорті, це саме зростання, емоційне зростання, не ваші медалі. Медалі можуть бути чи ні. Медалі – це настільки генетична лотерея, тренерська лотерея, тобто вам потрібно попасти ще до класного тренера, вам потрібно мати цю генетику, як би люди не казали про те, що працюй, це все пастка. Там на високому рівні багато хто працює. Там стільки різних факторів, яких потрібно перемогти, що не завжди спортсмен перемагає в цих факторах. З генетичною лотереєю, з класним тренером, з класними умовами, з фінансуванням і тому подібне. Там багато факторів. Так от найголовніше, для чого професійний спорт нам потрібен, це психологічно зростати, а не топитися. Зростати – це витримувати тиск. Все те ж саме, що ми будемо робити з вами по життю. Те ж саме. Так от, витримувати тиск – це коли ми кажемо, це почуття, я бачу, як тебе зараз трусить. Наприклад, ви ідентифікуєте стан вашої дитини. Я бачу, що зараз тобі страшно. Знаєш, мені також страшно, але я знаю, що ти справишся. І тут навіть не думаєте, що спортсмен такий, звісно, мама, ні. Тут ваша донька чи син будуть вам накидати взагалі, ти не розумієш, що ти розумієш в боксі, в плаванні, там неважливо в чому, в стрільбі, що ти не знаєш, я не знаю. Є така практика віддзеркалювання в психології, я правда не знаю. Так от бачиш, якщо би ти знала, із дитини лється. Головне, будь ласочка, кордони. Дитина зростає на кордонах. Якщо ви топитесь, це ви разом, як психолог, давай я разом поплачу. Плачте разом. Така історія важка. Давай разом поплачемо. Це затопитися, бо от вас починає трусити, я бачу, що тебе зараз трусить. Але я знаю, що ти вже 1000 разів з цим справлялася, і ти справишся зараз також. І тут 1000 різних слів вашої дитини чи вашого спортсмена. Не реагуйте, от взагалі ніяк не реагуйте. А ваше завдання – залишатися стіною. Я несуща стіна.
об мене ваш спортсмен починає заспокоїтись. Тому що, давайте на прикладі, коли спортсменка подзвонила мені вночі, і в мене багато таких прикладів, я ніколи не даю їм оце все бути перед змаганнями. Після змагань, давай поговоримо, але після змагань такого ніколи не буде. Я завжди збираю спортсмена, кажу, так, окей, я тебе чую, я чую, що тобі зараз страшно, не директивним тоном, ведущим тоном, не таким, да, що ти почуваєш, Боже упасі, вони там у вас розпливуться, вони не зможуть зібратися. Що ти, давай, йдемо, це нормально, що тобі страшно. Зараз трошки відпочинь, навіть якщо ти не можеш спати, твоє тіло все одно відпочиває, нам потрібно зібратися і ми це пройдемо. І отут важливо, щоб ви все ж таки якось це в якісь рамки, не давали вашим спортсменам багато цього всього. Тому що чим більше вас починає трусити, тим більше спортсмен буде що? Вчитися не справлятися, а справлятися так, як він може. Тобто перекидати це на вас, і коли вас трусить, на вас чи на тренера. Да? Тому витримуємо кордони. Кордони і ще раз кордони. Кордони – це не холодність, це здатність залишатися спокійним поруч з чужими емоціями. Тобто, це може бути ваш учень, ваша донька. Це що? Приклад. Я бачу, що ти дуже сильно хвилюєшся, але я поруч. Це твої почуття, і важливо навчитися їх все ж таки витримувати. Да? Але все ж таки ми не кажемо, як навчання, чи ти зможеш їх витримати, от краще навіть так. І пауза. І тут важливо, що об цю паузу, хоча спортсмен там ще може казати 1000 слів, дивись, нам вже потрібно виїжджати, ми їдемо. Ти їдеш? Ну да, звісно, я їду. Да? Передайте відповідальність вашому спортсменові і навчіть спортсмена регуляції, саморегуляція, дихання, заземлення, фокус уваги, робота з думками, предстартові ритуали. Оце все дуже класно, ви можете будь-де ChatGPT знайти, це дуже легко. Дуже часто спортсмени не хочуть цим користуватися, вони хочуть об вас стабілізувати свій стан. Отут ми цього не робимо. Ми навпаки пропонуємо, що дивись, все, що я можу бути з тобою, і я зараз це роблю. Я їду, я відвожу тебе, ти не їдеш сам. Ти можеш зараз глибоко подихати. І, звісно, ваша донька може сказати, яка ти погана мама, ти нічого не розумієш. І та мама, яка боїться бути поганою, яка відчуває провину, вона просяде, вона швиденько буде шукати, до якого психолога відвести дитину, бо я ж не знаю, мені страшно. І дуже часто батьки замість того, щоб спочатку стабілізувати свій стан, вони шукають, до якого психолога, бо дивіться, з психологом ваша дитина буде раз там на місяць, раз на 2 тижні. Спортсмени не ходять часто. Як там психотерапії, кожен клієнт ходить раз на тиждень. І це година. Спортсмени так не ходять. Спортсмен все одно буде більшість часу з вами. Тому це вам так важливо навчитися витримувати ці кордони. Витримувати через те, що давай подихаємо. І спортсмен, не лезь, я не хочу дихати. Окей, не хочеш, все добре, сідаємо, їдемо. Ви не даєте об себе це робити. Вибачте, і тоді спортсмен починає потрошку зростати. Бо оце все, це більш дитяча реакція. Це дитяча реакція 3-літньої дитини. Ну, а ми кажемо про професійний спорт, де важливо витримувати тиск. Тому бережіть себе, бережіть свої кордони, не давайте це робити об вас. І пам'ятайте, якщо ви будете це робити весь час, то у вас спортсмен так і залишається емоційно в 3-річному віці. Він не зростає. І такий спортсмен ніколи не зможе виступати на дорослій арені. Цей тиск його просто внутрішньо з'їсть. Він не зможе, чи вона. Тому ваші кордони найголовніше. Бережіть себе.